Дев'ята сесія Чернігівської обласної ради пройшла оперативно і майже без конфліктів. Можливо, цьому посприяв урочистий початок, на якому відзначили наших земляків, котрі активно відстоювали процеси децентралізації. Зокрема, голову Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад Ірину Грозенко. Разом з головами об'єднаних громад, керівниками органів місцевого самоврядування області, в подальшому теж буду прикладати всі свої старання, вміння для того, щоб реформа децентралізації мала успіх на теренах Чернігівщини. Отримавши привітання, Ірина Грозенко одразу взялася відстоювати права громад, запропонувавши не знімати з розгляду сесії питання про передачу лісів, що знаходяться на території громади, в їх розпорядження. Це не значить, що ми розвалюємо структуру райагролісів, бо передаються тільки ті ліси, які знаходяться на території саме об'єднаної територіальної громади. Проте депутати вирішили відмовити в цьому питанні і залишили лісове господарство ближче до центру. Далі рада перейшла до каменя спотикання всіх сесій, починаючи від початку осені минулого року, а саме голосування за припинення повноважень депутата від нашого краю Андрія Прокопенка. У мене змінились обставини, я написав заяву про припинення повноважень, але замість мене зайде достойна людина, обласна рада буде працювати в повному складі. Я прошу підтримати мою заяву. За 30, проти 2, утримались 15, рішення не прийнято. Шановні колеги, вношу пропозицію поставити на розгляд питання, повернутися до розгляду цього питання. За 33, проти немає, утримали 7, рішення прийнято. Далі депутати голосували майже безвідмовно. Тільки не задовільнили б за забаганку Укрпошти вибити собі індульгенцію на пільгову оренду. Більше ж часу займали репліки депутатів, які не містили конкретних пропозицій до голосування. Зняти питання з розгляду, чи доповнити чимсь, чи що ви пропонуєте? Депутати так поспішали у всьому, крім своїх реплік, що не з кращого боку показали своє ставлення до свободи слова. Так, своїм голосуванням вони відмовили у виступі майбутньому депутату Чернігівської міської ради Сергію Кирієнку і колишньому головному лікарю станції переливання крові Василю Зубу. Останні хотіли виступити проти обрання керівником вказаного закладу Павла Герасименка, якого на сесії звинуватили в закритті на станції виробництва альбуміну.